Перший тур виборів може офіційно завершитися вже післязавтра. Принаймні, в такий термін планує вкластися Центрвиборчком. Там уже прийняли всі протоколи окружних комісій. Останніми довезли сьогодні дві комісії – із Херсонщини та Миколаївщини. Протоколи закордонних дільниць у ЦВК теж прийняли вповні. Ми сподіваємося на те, що за завтрашній день ми зробимо практично всі процедури для того, щоб післязавтра встановити результати виборів. Але наголошую на тому, що це попередня інформація. Зазначу, за законом остаточні результати голосування ЦВК має оголосити до 10 квітня. Втім, у Центрвиборчкомі сподівається встигнути раніше. Тільки по тому виборці зможуть змінити місце реєстрації для голосування у другому турі.